Все, рушаємо. Тесла спереду, попереду. Кія за нею. Так ця камера виглядає. Ну, мені подобається цей червоний трикутничок знаком оклика, якого немає в Теслі. Тобто сама вона не поїде. Треба було тільки натиснути на газ. Окей. Так само в мене було в моєму Іоніку R1 Go2U. Але в Теслі. А в Теслі такого немає. Ну і маємо наші сьогоднішні два екземпляри електричних сувів Kia 6 нова і ще новіша, тільки недавно зареєстрована з берлінська Performance модель Y, модель Y. Батареї заряджені майже до повна. Маємо в 94% в модель Y. І, як добре пам'ятаю, маємо 98%. 98% в Kia. І тепер тут показує 296 км, що приїдемо на повному заряді в Теслі показує, що приїде 400 км, але батарея тут 77 з надлишком, а в Боже, 400 км в Теслі. Вирушаємо до Гданська. Спочатку їдемо по старій трасі А7, а назад будемо вертатися новою трасою. Так що ми готові. Їдемо. По трасі 120 км на годину на повному можливому автопілоті, що тут є. Бачите, дві зелених лампочки горить і підтримує лінію і активний темпомат. Гарно, скажу вам, що подобається, що як включаєш Рунковська з поворотник, то включається в ту сторону, камера показує, теж гарно. Що подобається, що спереді, не знаю, чи в камері це буде видно. Зараз, як я дивлюсь на екран камери, то не видно, але те, що є в Hyundai і в Kia, і в інших там марках автомобілів, що показує зверху, перед машиною 3 метри, всі ці показники необхідні і по навігації, і по всьому. Чого немає Тесла. Навігацію направили на Гданськ. Цілий час воно викрикує, що треба зарядитись десь по дорозі. Але так як на початку я сказав, ви бачили, так що при там одинаковій зарядці 97-98% Тесла показує 400 км, Kia показує 300 км. Так що тест вже можна закінчувати, якщо брати тільки дальність на одній батареї. Мами маємо виграно, але тест в цьому не заключається наш, а в реальних показниках, як будемо їхати і що нам покажуть.
виглядає. Долі секунди, якби якесь трошки, але це ж швидкість 120, так що, ну, тут десь максимальне прискорення, але немає того ще на початку. Щось можливо є, але добре. Тепер інший трип. Еко. Включається все на таке на синеньке. І стандарт. Нормал. Їдемо на нормал. Хоча так, щоб правильний був тест, то треба було переключити на спорт, бо все-таки перформанс Тесла. Добре, їдемо на нормал, дамо фору. Ну і тим більше теж кліматизація не працює, так що добре, що зараз не жарко. Токія теж має цьому фору трошки, що не витрачається енергія на кліматизацію. Мені подобається цей червоний трикутничок знаком оклика, якого немає в Теслі. До речі, це теж помічна опція в автомобілях, так що, я думаю, скоро це появиться у всіх автомобілях, у всіх марках. Так, на темпоматі зупинилось майже, але цікаво, чи зупинилось би воно повністю. Не вспіли, бо зелений засвітився, але розганяється воно взагалі ніяк. Треба натиснути було на газ. Тесла поїхала, а ми далі їхали якби на якісь бензинки. Але як прискорив, як натиснув на газ, то трохи ще розігналась. Їхав на 120 на поворотах таких відсотків тих градусів 30 і так далі, то під'їжджало до самого краю полоси. Так, ось світлофор, цікаво, чи зупиниться зараз. Якраз я гарно включив камеру. Так, тримає на всякий випадок ногу біля гальма. Так. Ні, однак став. Ставало щось дуже близько. Я собі зробив на 4 авто, на 2 поділки, можна на 1, 4, бачите, на екрані змінюється, так? Прицім. Клавішем, так. Якщо хочеш прискоритись, то нажми на газ. Тобто сама вона не поїде. Треба було тільки натиснути на газ. Окей. Так само в мене було в моєму Іоніку R1 GovToU. Так само як тут. Добре. Їдемо. Їдемо далі. А, так.
Так, що хотів сказати, так. Включився для того, щоб сказати, що як триматись за руля, і зараз воно якби саме йде, то постійно вправо-вліво, вправо-вліво, чомусь кидає цю машинку. Не знаю, як в Теслах такого немає. Але я згадую, що в моєму Айоніку, тому старенькому, теж так само було. Так що наразі ще не поправили, ні, не признаюсь, поправили, тому що зараз набагато рівніше йде. Зараз набагато рівніше йде, бо Іоніка цього першого седана то кидала з сторони в сторону, від одної лінії до другої, від одної до другої. Зараз йде набагато краще, але просто ну, відчувається по рулю, що вона сама підрулює право-вліво, право-вліво, якось то різко робить. От бачите, зараз такий поворот і на 120 доволі непогано вона тримається і не під'їжджає до лівого краю. Але коли був такий поворот більш крутий, то до речі, зараз буде такий поворот. Подивимося, як вона себе поведе. Так. Ну, навіть ближче тримається лівого краю. Добре. Можна теж подивитися на кусочок неба. Як тобі? Класно. Але модель Вайта взагалі вся криша. Це модель Вайта, звісно, там ціла криша така. Сонечко появилось. Гарно. Їдемо. Але в Данському. Теслі такого немає. Старих моделів є, так. Ей, повністю не треба стоять. Нехай буде світло. Нехай буде світло. Порадував мене Айонік. Є українська. Боже, Айонік, Кія, так, нову змінено. Ну то супер. Тепер для вас не будуть значки іерогліфи. Гарно, гарно. Що ми маємо? Тут навігація, так, тут зараз. Цікаво, як легенько натискаю на газ. Було тільки навіть, що задній привід працював, але зараз чомусь обидва включили. Тримайте руки на кермі, я тримаю. Зараз тільки задній. О, гарно показує. І до цього часу ще тільки на задньому. Так, а як трошки ще більше, тоді вже включається і передній електродвигун. Гарно, зараз піде рекуперація наповно. І знову. Цікаво. Ну, таке дивне відчуття. Не знаю, чи перекаже це камера, але ми їдемо прямо на автостраді. І руль так вліво-вправо на один градус. І навіть відчувається, що автомобіль так ходить. Вліво-вправо. Цікаво. Ну вже не так, як я вам повторюсь, не так, як на Іоніку першому Hyundai ця система працювала, що я літав від одної до іншої полоси, але все рівно так, ще так не досконало, але цікаво. О, цікаво, чи відемо ми в знак? Так, ні, навіть не перестригає, так треба виключати. Виключати і приймати руль, кермо на себе.
цікаво. І така ще інформація, як включаєте поворот, повністю пропадає зелене світло і на автопілоті, так сказати, тобто і на підтримці лінії, і на керівниці. Допоки бачите, руль відразу загорівся на зелене. Але все рівно не відпускайте ще його, поки не загориться на зелене підтримка лінії, бо до того часу не працює, поки на зелено не засвітиться. Бачите, якось воно трошки з запізненням пару секунд нову полосу руху. Хапає. Ну і поки записував, 100 кілометрів за нами. Акумулятор показує 72% і розхід у нас 21,8, майже 22 кВт на 100 км. Такий розхід в мене був середній по проїзду 40 тисяч кілометрів моєю самбою Tesla Model 3 Long Range. Для SUV-а доволі непоганий розхід на таких швидкостях 120-125. Їдемо далі. Але з іншого боку, плюс такий, що як змінюєш сам полосу руху, то потім автоматично налаштовується і одне, і друге, і темпомат, і підтримка лінії. А в базовому автопілоті Тесли треба кожного разу включати і виключати, якщо немає розширеного автопілоту, якщо не закуплене за 5000 доларів розширений автопілот, який теж автоматично змінює лінії. Ну, там краще, звісно, там він дійсно автоматично змінює лінії, а тут треба це все робити вручну, але не зривається автопілот, не зривається темпомат, це добре. Тобто він зараз їде нормально, я можу відпустити руль і вона буде їхати. Але як я включу поворот, звісно, вона сама не повернула. Але поїхала відпійник, добре. Окей. Спокійно. Я тримаю все під контролем. Зупинились на сніданок на Орлені. Приїхали 150 кілометрів, я маю 57%. І що цікаво, що на Орлені ми маємо зарядку тут. Але ми не будемо заряджатись, тому що ми хочемо побачити, наскільки дійсно вистачить. Їдемо до упора. Як бачите, маємо зарядку. Орлен, це ще старі екоенергетики. Аксони FX. І дивимось, тут 100 кВт. Якби ми підключили і CCS, і CHAdeMO, то заряджав би, можна було зарядити обидва автомобіля. Гарно. Зараз глянемо, скільки у нас в Теслі. Зараз. Яке маєш до життя? 21. 21? 22 мав. Добре. Зараз спаду під час навування. Ну так. Так, де ти побачиш, то? То дивне. Так, 29. Так. Угу. Але я приїхав 151 кілометр, а ти 154. Приїде. Добре. Розмірку. Я мав 21 кВт, розхід. Я мав 21, а ти маєш 20. Да. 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 Так. Добре, йдемо снідати. Чекай, а що з тими дверима? Берлін. Але якось дивне. Яка германська якость. Ну так, але слухай, не було того. Фіксатор, він в плині дуже ліпий дьявол в тим. Ну, не тримав угоди, ні? Слухай, ну то так. Так собі то виглядає, да? Треба трескати, бо ти як зробиш. Ну так, так, то ще не знав. Все нормально, так, ні? А то ну не закривається реально. Пищить, бо ключик всередині. Я взяла його з собою. Ти взяла з собою ключик? Чекай, глянемо, що ми не зробили. А, тут це ж не Тесла, тут треба натиснути, виключити цей пояс, тоді можна виходити. Let's go. Ключик цікавий.
як запальничка, можна сказати, як запальничка. Добре. Гарно. Стоп кафе. Файна опція. Ти ще хочеш сочок, Даніель? Я вже. Але дуже смачного. Так, хочеш того? Тільки без цукру. Ну і подивіться, які на Орлені цікаві заставчики. Сніданьове. Сніданок. Гарно. Смачного. Даніель, як завжди, сторіс нагріває, записує, соловейки співають. Там, куди ми їдемо, видно, що погода буде краща, маленькі хмарки тільки, так що супер. Це траса А7, ми їздили сюди, до Гданська, з Варшави 2 роки тому. І набагато менше було відрізків уже готової траси. Це ми їдемо, реально менше об'їздів, менше всього. Там буквально кілька було об'їздів по лівій, по правій стороні. Тільки один пас руху. Супер, супер. Скоро ця траса А7 буде доволі швидка. На сьогоднішній день вона повністю безкоштовна. 350 кілометрів йде від Варшави до Гданська. А назад ми будемо вертатися там А2, А1, відповідно, там вже будуть платні дороги. І 400 кілометрів в одну сторону, але там буде суперчарджер, там будуть інші зарядки, буде цікаво. Слідкуйте далі. З музикою, чесно кажучи, не зрозуміло, тому що низькі частоти максимум, як я бачу, на плюс 9, а басу не відчувається взагалі. Положення теж посередині, так як має бути, але щось слабютко. Не загляділись ми, як весна прийшла, все зелене.
старих характерників укладають свій парашут. В небо цілить гелікоптер і лунає наказ на світ. І бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Для звірят багато і по А4, і по А2 трасах, так тому що і так різна архітектура цікава. Ми проїхали пару кілометрів і наступний міст, дивіться.